Цього хлопця звуть Валерій. Йому 21 рік і він безхатько. Декілька років тому він потрапив у в'язницю. Згодом почав вживати наркотики, внаслідок чого ледь не згубив власне життя. Я отримав травму на ноги і попав в лікарню. Мені в лікарні сказали, що більше місяця ти не проживеш. Тому що на тебе тупо не заживуть рани. Які у мене були рани, я зламав ногу, у мене почав дуже сильно гніти нога. Але хлопець все ж одужав. Випадково дізнався від іншого безхатька про християнський реабілітаційний центр у Шевченківському районі. І тут живе вже понад місяць. Сразу ж прийшов, сразу ж накормили. Я взагалі не чекав, що так буде. Накормили, оділи, обули, покупали. Я дуже сильно сам не благодарен за те, що вони допомагають. Ну і не тільки мені, таким же, як я. Дуже сильно. Саня, він же Олександр Картелян, це директор будинку Милосердя, де нині живе Валерій. Чоловік каже, що за 4 роки існування цього реабілітаційного центру до нього звернулось близько 200 безхатченків. Зараз же тут перебуває 33 людини. Це, по большому счету, адаптація для ребят, щоб вони могли прийти сюди, іскупатися, покушати, посмотреть. Якщо на самом деле вони хочуть остатися здесь, то вони остаються для восстановлення. Восстанавливаються, а там уже їм рішати, якщо вони захочуть йти, вони уходять. Олександр допомагає людям відновити документи, знайти роботу та повернутися до життя без залежностей. У його будинку сувора дисципліна. Тут не можна вживати наркотики, алкоголь та цигарки. За порушення правил – покарання. Якщо в дом прийшов запахом сигарет, то все, сам, от у мене там їх 8 чоловік, ті, які вбирають. Тобто 21.30 тут в домі починається влажна уборка. Саме цей центр реабілітації став першим місцем, куди завітали представники соціальної служби та громадські активісти. Свій проект вони назвали «Соцпатруль ЗП». Він передбачає візити до місць скупчення бездомних людей, щоб проінформувати і надати конкретну допомогу. Соціальна услуга, яку предоставляє наш центр, називається «Представництво інтересів». Вот, она подразумевает под собой, в основном это восстановление документов, выдача и в стационарных условиях тех же самых направлений на флюорографию, на санобработку. Вот, если нужно, также можно обратиться по поводу каких-то там вопросов, еще предоставления материальной помощи на восстановление паспорта. Як розповідають самі безхатьки, коли людина опиняється на вулиці, вона не знає, куди їй звертатися по допомогу. Тому таке інформування для них є дуже важливим. Хто не таким допомагає, як ми, практично? Практично нікому. Отак навіть людям, ну все, не всім же так, що є такі центри. Та я так узнав, а отак, от, ну скільки гуляв, бомжував, як говориться, ніхто не допомагав. Люди злені, як на таких людей вокзал закривають, а люди ж мерзнуть. Умирають такі ж, тому що їм холодно. Вже під час візиту соціальних працівників бездомні змогли заповнити анкети, необхідні для відновлення документів, та розповісти про інші свої потреби. Ваші члени сім'ї, родственники, з якими ви підтримуєте зв'язок? Ні. Патруль для безхатьків ініціювали громадські активісти, серед яких Олена Гула. Вона вже 2 роки переймається цією проблемою. У перспективі створення притулку для безхатьків та зміни у законодавстві, які покращать життя тих, хто потребує допомоги. Їх у Запоріжжі тисячі людей. І це люди, сироти, інваліди, колишні ув'язнені. Це люди, величезний пласт біженців, переселенців, ВПО, Донбасу, Криму. Це покинуті старі, похилі наші батьки. Не тому, що вони вибрали так жити, а це люди, яким держава на певному етапі не надала якоїсь серйозної допомоги. Результатом роботи громадськості вже стало створення дорожньої карти з контактами центрів та організацій, які можуть надати безхатькам допомогу. В подальшому планується розмістити ці дорожні карти на вулицях міста, розповсюдити соціальну рекламу, а також створити державний центр для бездомних осіб. Суть державного центру в тому, що якщо він є у місті, то є державна реєстрація оцих бездомних. А якщо його немає, то державної реєстрації їх немає. Ймовірно, центр буде розміщений на вулиці Перспективній 2А. Раніше тут був дитячий садочок. Зараз переробляють старий проект, потім необхідно виділити гроші, і після цього розпочнуться будівельні роботи. Поки що ж безхатьки можуть звертатися по допомогу до реабілітаційних центрів, благодійних фондів та деяких громадських організацій.